Новий заклад для найменших запоріжців. У Заводському районі запрацював ясла-садок номер 169 «Берегиня». Навчальний процес тут розпочали 1 листопада. Зараз сюди набрали близько 70 дітлахів. Ми вчимося і граємо дуже весело. Ми розговорювали о хлібку, як його робили. Про осінь ми сьогодні говорили, про листопад, про погоду розговорюємо. Мені подобається більше всього гратися з дітьми, знайомитися. Я знайшов собі друзів, Мілену, Мішу. Для Ганни Пилипчук робота у новому дитсадку стала ще одним кроком кар'єрними сходинками. Раніше жінка працювала помічницею вихователя в іншому закладі. Це нова творча робота, також це робота, яка включає в себе виховання, спілкування з дітками. Це дуже цікаво і мені це подобається. Дуже сподобалося, що він новий. Все, ну, як би почати з нуля, як моя кар'єра, так і цей садочок. Будівлю, у якій облаштували новий навчальний заклад, звели ще в 1965-му. Капітальний ремонт тривав тут 3 роки і завершився у жовтні. В закладі у нас затишно, чистенько, тепленько, іграшки є, все, чим потрібно займатися, є. Ще підвозять нам іграшки, ще підвозять спортивне обладнання. Тобто все, що ви бачили на сьогодні, це ще не все те, що буде у нас в дитячому садочку. На те, щоб перетворити стару будівлю на сучасний та комфортний садочок, з міського бюджету виділили більше 15 мільйонів гривень. Реконструкція закладу для дітлахів допомогла вирішити проблему браку місць у садках. З введенням цього садочка 13 закладів дошкільної освіти буде функціонувати в нашому районі. Це дозволило нам повністю ліквідувати станом на сьогодні чергу. Отож, зараз двері дитсадка відкриті ще для 20 вихованців. Ірина Дєдушева, Іван Дем'яненко, ТВ5.